Близько третини ДТП в Україні, у яких були травмовані люди, сталися саме за участю пішоходів. Причини типові: неосвітлені переходи, рух людини у збіччям або перехід дороги у невстановленому місці. Водії банально не бачать пішохода, особливо у темному одязі. Тож вже давно закликають всіх пішоходів забезпечити себе або вже готовим одягом із світловідбивачами, або прикріплювати на свою одежу чи рюкзаки спеціальні флікери. Це прописано у правилах дорожнього руху України, зокрема, пункт 4. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. А тепер ще й відповідною постанови Кабінет міністрів зобов'язав кожного пішохода мати флюоресцентні стрічки, наліпки, нашивки чи браслети. Метою прийняття акта є підвищення ефективності впливу на дисципліну пішоходів, як учасник дорожнього руху, а також покращення рівня безпеки на автошляхах, адже саме завдяки світлоповертальним елементам водій може вчасно помітити пішохода, щоб зменшити швидкість чи зупинити авто. Флюоресцентні елементи або флікери коштують десятки гривень. Тоді чи варто на цьому економити? Адже життя людини безцінне. У темну пору доби це допоможе бути помітним на дорозі здалеку та уникнути можливості потрапити у ДТП. Будьте помітними та піклуйтесь про власну безпеку.